Дітям потрібно дати можливість працювати творчо, наголошує Тарас Яворський, вчитель трудового села Джурин Чортківського району. Він розповідає, тоді учні уроки відвідують із задоволенням і мають можливість себе проявити. Якщо вчитель може навчити, вміє сам це робити, значить він навчить. Треба вчителя не просто спеціаліста, який закінчив університет, а треба, щоб він був фахівець, щоб любив також цю справу, цю роботу. Предмет трудове навчання не може бути у школі обділений увагою, наголошують педагоги. І вчителі, і дирекція мають сприяти, аби діти ще зі шкільної парти вчилися працювати. Багато залежить самого вчителя, бажання вчителя, і це залежить від дирекції школи. Якщо дирекція школи замість трудового навчання не виганяє дітей прибирати листя, а це не трудове навчання, це просто трудове виховання. Потрібне, звичайно, дітей треба вчити працювати, але це лише трудове виховання. А трудове навчання – це дітям треба дати як ази якоїсь професії, тобто вміння працювати. Трудове навчання – предмет багатогранний, від кулінарії та рукоділля і до роботи на верстатах. Та попри це необхідне також обладнання, на якому учень зможе спробувати працювати, виготовити щось. Начальник відділу нормативного забезпечення та організаційної роботи Міністерства освіти коментує, ситуація з матеріальним забезпеченням кабінетів трудового навчання в Україні різна – від майже ідеального до його відсутності. Теперішня навчальна програма, яку затвердили з трудового навчання, яка побудована на базі варіативних модулів, дозволяє власне варіювати оцим процесом і створювати матеріально-технічну базу під окремі варіативні модулі. Для Тернопільської області, напевно, більш характерні народні промисли, там різьба, робота з деревиною. В той же час для промислових районів більш характерні робота з металом. Вчителі переконують, діти мають бути правильно зорієнтовані у виборі професій. Чи не єдиний предмет шкільної програми, який вчить і орієнтує дитину саме на робітничу спеціальність – це трудове навчання. Якщо ще зі шкільної парти не виховувати токарів, слюсарів, кранівників, сантехніків, кухарів, то цих спеціалістів згодом не буде взагалі. Я думаю, що якраз викладання на достойному, високому рівні, зрозумілому для дітей рівні трудового навчання у школах, можливо, буде одним із тих шляхів, який допоможе зацікавити дітей саме такими робітничими професіями, прикладними. Треба порівнювати все-таки рівень заробітної плати. Зараз кваліфікований робітник отримує набагато більшу зарплату, ніж той молодий фахівець із дипломом про вищу освіту.